Ми маємо 2 дні запланованих, дуже цікавеньких. Здрасті! З днем рождения! Не залишився фарш, тому сьогодні я роблю такі котлетки, чесно, смачно. Чому я не кожного вечора це п'ю? Будуть стояти разом, то... Добрий ранок. Привіт, новий влог. Гляньте на нього. Розвалився. Ку-ку, у тебе чіл? У нас така погода. Дощ трохкотить. Вставай. Вставай, будь. Не буду мучити, добре. Після вчорашнього озера сьогодні вдома він би такий вообще був ідеальний пес. У нас дощ. І класно би було лежати, але... Да, яценкам класно, бо вони сьогодні лежать. А він, щоб ви розуміли, далі продовжує так лежати. Ті, Мольда. Зараз прикрию вікно. Він буде чилити собі далі, а ми... Блін, а наушники мої не зарядились, так? Да? Ні. А твої? Що? Заряжені? Так. Да. Всім привітики. Зранку знімала, але не пам'ятаю, чи вітала з вами, чи ні. Прийшли сьогодні о 13-й додому, що поприбирали, так як ми перед вихідним полінувалися. Учора нам не було коли, то прибирали сьогодні. В хаті ідеальна чистота, ми молодці. Я на кухні готую собі на завтра до роботи їсти, коли там ще є макарони. Нарешті перемазую торт. Ну, зараз вам там про готування трішечки розповім. От тому хатні справи. Ой, найголовніше це поприбирати, бо це для мене особисто випробування. Я люблю чистоту, але не люблю прибирати постійно, коли прибираємо в хаті, це говорю. У нас завжди чисто, все лежить на своїх містах, але пилючку попритирати, квіти полити, підлогу помити, постіль поміняти, так як я у нас пес і він спить з нами. Ми кожного тижня міняємо постіль, хоча я думаю, що багато людей кожного тижня міняють постіль. Але коли в мене собаки, наприклад, не було, я постіль міняла раз на 2 тижні. Не знаю чому, ну так було в мене. А зараз ми міняємо кожного тижня. Ну, в общем, в хаті порядок. Тепер до суботи або неділі, бо зазвичай ми в кінці тижня прибираємо, інколи в понеділок, ну, по-різному буває. От, жду, поки там підлога висохне. Мені ще сьогодні влог монтувати. Ай, ще справ. Це вже 3-я година. Тут мені на завтра філе куряче, і я відварила гречки. Пацани вже прийшли. Ось бисквіт, який я пекла в суботу. Я його вже перерізала. Я хочу його пропитати кавою. Завжди коричневий бисквіт пропитую кавою. Тут у мене згущенка з сметаною. Зараз я це зміксую, і він в мене буде згущенкою. Я зараз ще черешень добавлю. А це м'язко стоїть у мене на пельмені. Тому я хочу це зробити. Можливо, потім змонтувати влог і робити пельмені, а можливо, ні. Подивлюся, як буде мені по настрою. Тортик мій готовий. Можливо, не такий презентабельний, як той раз. Дорадили мені верхушку зрізати і перемолоти в блендері, але я не хотіла молоти, я просто покришила руками. Тому не дуже так естетично вийшло, але я впевнена, що це дуже смачно. Тут у мене згущенка була і трішечки сметани, щоб не таке приторне було. Я впевнена, що це дуже-дуже смачно, а зараз мені треба самі поїсти. І, в принципі, можна ліпити пельмені. Достала свою форму. Тут у мене тісто, все дуже просто. Ось такий один стакан вбила яйце,
налила майже повний стакан води гарячої, хоча можна половину молоком, половину водою замінити. І 3 склянки муки, тобто не з горою. Одна склянка вода з молоком і яйце, а 3 склянки муки. Добавити ложечку олійки, все. Тісто готове. А тут у мене кілограм фарша. Я додаю у фарш завжди трішечки масла і цибулька. Ну і, звісно, перець і сіль. Я погнала ліпашити. Перші вже киплять, всі решта в морозильній камері. Ой, я так замучилась, просто нічого не сказати. І ти замучився сидіти біля маманда. Нарешті я йду в душ і монтувати влог. Я думаю, що вони вже зрились, не, кохання? Не знаю. Вже другий магазин, в якому я шукаю квіти, бо Еля з моря повернулася, а ніяк ми її привітати не можемо. Хотіли вчора, але вчора Елі вдома не було. Ого, тут щось поробилося. Ой, капець. Тут з парковки просто одна жінка неправильно поїхала, і з парковки виїхати ніхто не міг. Щоб сьогодні привітати, треба було їй квіти купити. Я заїхала в одну бідронку, бо в нашій бідронці я знаю, що там сам хлам залишився. Хоча не факт, що зараз ніде не буде цих квітів, і мені прийдеться вибирати з того, що є. От я заїхала в Лідл, купила букетик такий герберів. Ми були в суботу або в п'ятницю. І було дуже багато таких герберів класних, і я би хотіла Елі гербери подарувати. Ну, прикол в тому, що я хочу не тільки Елі букетик зложити, я хочу зложити 3 одинакових невеличких букети, і щоб потім Еля чи там мама зложила все вкупу, і буде один здоровий букет. Бо дівчинки ж 3, мамі квітки, Лаурі квітки треба, ну і Іру ж привітати з тим, що в неї дочка народилася, теж ж потрібно. Тому я в погоні за квітами. Ще купила огірків трохи, бо огірки вдома закінчуються. Купила, нарешті була в другій бідронці крот, бо у нас в ванні від бадіної шерсті забився злев. А там, щоб його самому прочистити, нереально, бо там так пліткою все по-старому зроблено, заложено. Повірте, нереально. Подарок у нас приготовлений. Один подарунок із Мариною Рудою ми даруємо Елі похід до масажиста, 3 сеанси. А з Колею я вам уже показувала. Типу, чисто символічно придумали їй таку штукенцію. І Лаурі я запаковувала якось в минулому чи позаминулому влозі, я показувала, що ми підготували. Ну і хочу купити ж квіти. І ще хочу купити для Іри бутилочку шампанського. Я купила такі хризантеми. Ось такі ще 2 букетика білих. І такі гвоздики. Думаю, що з цим вони будуть плюс-мінус перекликатися. Тому зараз робимо букетик. Ось такі 4 невеличкі кульочки. Плюс, плюс-мінус Коля 2,5 порції зварив уже. Оце 2 години мого життя в таких невеличких кульочках. Тут для Іри шампанське і шоколадка. І плюс у мене тут, бачите, 3 букетики. Коли один букет, то дуже гарно вийшов. А коли, звісно, по одному, то дуже маленькі. Але якщо враховувати те, що вони будуть
стояти разом, то... Ну і тут, звісно, що для Елі і для Лаури он маленький подаруночок. Здрасті! З днём рождения! Привіт! Так, це тобі. Ні, це велике тільки тобі. А це тобі. А де бабця? Я тут. Здрасті. По-перше, це тобі. Боже, ну дивись. Це тобі. Це що, тиждень? А це тобі. Дякуємо за доченьку. І це бабця тобі. Так, це от сім'ї Бондаренко. Ой. А це тут заходьте. Ні, ну, а це від нас. Ця від нас із Мариною, мам. Спасибо. Лаура. Це поповнення тобі, да, щоб далі догадати. Спроси з мені враженням. Та нічого. Нічого собі, які ви загоріли. Да. У нас знову дощ. Але гляньте, яке небо красиве. Дуже-дуже-дуже-дуже красиве небо, але, ну, класно, прохолодно, да, Бадюнчик? Не душно, подобається, але літа не відчувається. Що ти хочеш? У мене нічого нема. У мене тут кава, кусочок сирка, я беру заготування із вчорашнього фаршу на... Які голубці? На пельмені. У мене не залишився фарш, тому сьогодні я роблю такі котлетки, Колі на роботу завтра. І це все в духовці, в мене буде випікатися. Я, до речі, дуже давно вже не смажила, ну, на пательні. От. Отак. І через 10 там хвилин я то переверну, і вони будуть такі зажаристі. А сюди... На пательню ту зверху я начистила картоплі з цибулею. У мене томатна паста, сметанка, приправки. І це творожна помазка, вже трошки залишилася, щоб звільнити і викинути баночку. Я її теж сюди шмякнула. От. І це все в духовку і буде лінивий обід Колі на роботу. На 3 дні, напевно, або на 2. Думаю, що на 3. Ой, ще не випила свою каву, а хоча сир з'їла і перебила собі апетит, бо я хочу ще з годинку потриматися і випити коктейлі. Ой, сьогодні друге число і треба думати про те, що відпустка скоро, а відпустка у нас у серпні вже запланована. Ну, тобто вже ми маємо там зарезервовано і так далі, що... Узнаєте, в серпні. І я вже трішечки привела себе в порядок. Ну, бачите, ось штукенця оця. Це я випалювала собі вуса. Робила депіляцію кремом таким депіляційним тут. Вусики свої, да? І трошки провтикала і спалила шкіру. Але нічого. Маю купу засобів від LR, тому вже ліпше виглядає, чим було. Їжа тут пахнить на всю Івановську, як у мене вдома говорили. Мені треба шампунь, може, сивенькою помити голову, як думаєте. А зараз будемо готувати мені вечерю. Я тут практично допила свою кавусю. Чашка постійно... плямах від води. От мінус того, що у нас немає цієї змиварки, посуду мити, як вона називається. Посудомоєчна машина, в общем, якби була, то б у нас усе блистіло. А так, плями від води, ну, маємо, що маємо. По-перше, я вже випила свій пробаланс. Це мінерали. Кальцій, магній, калій, все тут. І, до речі, допомагає мені з моєю проблемою. Ще би мені купити, можливо, в цьому місяці, ще про 12+. Мені теж було легше, коли я їх пила
Потім тут я наміксувала сьогодні собі полуницю нашу. Показати, що там полуничкою пахне. І протеїн. Протеїн, як ванільне морозиво. І це все я зміксувала. Буде стояти в мене 10 хвилинок. І як це настоїться трішечки, воно трішечки розбухне, я вип'ю нашу супер омегу. Одну таблеточку. Клас! Клас! У мене там котлети майже вже зготувалися, картопля ні, ще зарано. І я думаю, що зараз я бахну коктейльчика і, можливо, сьогодні ми з чоловіком подивимося якесь кіношко. Гляньте, як красиво це виглядає. Трішечки воно все розбухне, і це так смачно, чесно, смачно. Чому я не кожного вечора це п'ю? Не знаю, в самої до себе це питання, чому я не кожного вечора це п'ю. Хоча це дійсно дуже смачно, мені дуже подобається, без всяких там накручувань, знаєте, щоб купували. Мені дійсно подобається, просто інколи мені хочеться піджерти. Вон, до речі, бачите, з полуничі рештки плавають. І ці кісточки дуже смачні. Я не знаю, ну, інколи хочеться просто піджирати. Коли я не їм солодко, мені не хочеться. Коли я їм солодке, то мені хочеться, там, знаєте, піджирати, ще щось. Я хочу, знаєте, що зараз робити? Хочу накреслити таку таблицю. І хочу, сьогодні якраз друге число, спойлер, ми з 2 серпня йдемо в відпустку. І я хочу собі зробити, звісно, що будуть виняткові дні, тому що ми маємо 2 дні запланованих, дуже цікавеньких. Тому я думаю, що я тоді буду щось їсти. Буду їсти м'ясо і овочі, наприклад, да? Ну, щось таке, не знаю. Ну, в общем, хочу зробити собі таблицю, повісити ось сюди, і закреслювати кожного дня, коли я ввечері п'ю коктейль. І це мені треба зробити. Треба зробити. Я сподіваюся, що це спрацює. Ось моя таблиця, яку я зробила. У мене тут харчування і вода. Ну, класно би ще тут було тренування. Тут просто моя вага написана. І якщо я там за 7 днів схудну, я вам покажу. Добре? Так домовимося. Бо в мене дуже багато було спроб, коли я потім, і так піде. І, взагалі, мені не худлося. От, я поставила. І класно би було тут ще тренування додати, але не знаю. Поки що бажання є, часу нема, тому не знаю, як буде з тренуваннями. Але поки що ось так. Кіно не включили, але я дивлюсь Дурнєва на ніч. І тому дякую за перегляд цього відео. Поставте вподобайку, напишіть свій коментар. І до зустрічі в наступних влогах!